Життя Олега Бабаєва називають перерваним польотом. Сьогодні народному меру Кременчука мало виповнитися 54 роки. Він народився і виріс у Курську. У Мінському військовому училищі здобув освіту. Але саме Кременчук сподівався зробити найкращим містом в Україні. Бо наше місто стало для нього найріднішим. З 2007 року Олег Бабаєв представляв Кременчук у Верховній Раді як народний депутат. У 2010 році кременчужани довірили йому керувати містом. Бабаєва обрали міським головою. Упевнено, крок за кроком Олег Бабаєв з командою щодня робили Кременчук комфортнішим та привабливішим. Почали з наведення чистоти й порядку на вулицях та на кременчуцьких подвір'ях. День за днем наше промислове місто ставало більш зеленим та квітучим. У народного мера було багато планів, завдань та мрій. До здійснення всіх він не дожив. Підла рука вбивць обірвала його життя на самому злеті, на підйомі сил і прагнень. Олег Бабаєв був людиною з гарячим кременчуцьким серцем. Він допоміг кременчужанам повірити в свої сили. Він став рушійною силою відродження Кременчука та його розвитку. Помніш, що було, що тільки ви. Помні, віць вічна в пам'яті жив.